29.51. Ось так українські військові обстрілюють із артилерії позиції російських загарбників. За допомогою М3-7 уражали цілі артилерійську батарею, скупчення ОВТ, цілі подавлені та знищені. Та перш ніж знищити ворога, треба визначити точні координати. У цьому нашим захисникам допомагають розвідувальні дрони. Наше основне завдання, окрім перемоги, це зберегти життя наших військових. Їм не потрібно буде виходити для розвідки безпосередньо до ворога. Вони зможуть проводити розвідку керування вогню саме за допомогою цих дронів. Щоб забезпечити наших захисників безпілотними літальними апаратами, місяць тому в Україні запровадили волонтерський проект «Армія дронів». Відтак кожен бажаючий може перерахувати гроші на квадрокоптер або ж передати військовим власний дрон. Ми за перший тиждень зібрали 400 мільйонів гривень. На сьогодні це вже більше ніж 700 мільйонів, 755 мільйонів гривень. Це друга-третя лінія. Там нам потрібно, щоб кожної хвилини у наших Збройних сил було десь мінімум 200 пташок. Тобто в день може там вмирати там, не знаю, там до 10 пташок, може більше, може менше, там приблизно. Тобто нам постійно потрібно оновлювати кількість дронів. Ось тут, на таємному литовищі, розмістилися десятки розвідувальних дронів, які закупили за гроші іноземних та вітчизняних волонтерів. Завдяки цим крилатим помічникам українські військові зможуть отримувати цінні розвіддані про розташування чи пересування російських загарбників. Відтак, ворогу буде фактично ніде сховатися. Наші захисники знищуватимуть його на землі, воді та в небі. Одразу кілька квадрокоптерів синхронно здіймаються у небо. Цей здатний проводити розвідку на відстані до 30 кілометрів. Близько години може перебувати у повітрі. Перші 30 таких шпигунів, які стежитимуть за ворогом навіть уночі, сьогодні-завтра вже допомагатимуть нашим військовим на фронті. Завдяки його характеристикам наші воїни можуть працювати на висоті до 3 кілометрів. Цей дрон має тепловізор на борту, і тому їм можна користуватися в нічний час. А ось так із рук інструктора злітає безпілотний апарат зразка НАТО. Ці дрони використовують, зокрема, польські спецпідрозділи. Це літак «Крило». Він стоїть на озброєнні НАТО. Бойовий радіус у нього 40-50 кілометрів. А загальна відстань, яку він проходить, то називається дальність польоту, це 160-180 кілометрів. У нього дуже гарна камера, він бачить на 10 кілометрів і більше. Коригувати вогонь може з відстані 7 кілометрів від цілі. Якщо два попередні дрони працюють на батареях, то ось цей 20-кілограмовий птах українського виробництва з двигуном внутрішнього згоряння. Безпілотник може злітати на висоту до 6 кілометрів і перебувати в польоті до 10 годин. Збити такий важко. Звичайно, є і зенітно-самоходні установки пускові, всякі буки, тори і так далі. От з ними так просто не вийде, там вони можуть брати на майже будь-якій висоті. Так. Переваги цього комплексу – це велика вага корисного навантаження. Завдяки цьому ми можемо встановити додаткове обладнання і по протидії радіоелектронній боротьби. Це може бути обладнання радіорозвідки, ретранслятори. Тобто можливості цього безпілотного комплексу як платформи досить широкі і, мабуть, одні з найкращих з українського виробництва. Усі ці дрони здатні працювати за несприятливої погоди та в екстремальних умовах. Недарма воєнні експерти зазначають, саме сучасні технології здатні перевернути хід війни. Михайло Манилюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.